Якщо запланували прогулянку парком імені Глоби, не забудьте гумові чоботи, інакше не пройдете. Найулюбленіше озеро, де багато мешканців міста годували качок та лебедів, розійшлося далеко за свої межі. У чому причина? Весняній погоді чи стані комунікацій? Спробували дізнатися наші кореспонденти. На вулиці плюсова температура, отже, мешканці міста виходять на прогулянку до парку. Але тут на вас чекатиме справжнє стихійне лихо, адже озеро, що знаходиться у центрі парку Глоби, вийшло у прямому сенсі з берегів. Ще вчора вода майже сягала павільйону «Дніпровські зорі». Сьогодні тут про повінь нагадують лише калюжі та мокрий асфальт. Людей у парку не так багато, але надзвичайний стан озера помічають всі. Малеча завзято промиває черевички, батьки ж насторожено слідкують. Было много дождей, снега, и, может быть, нету каких-то возможностей, чтобы с этим как-то справиться у администрации парка. Для безопасности, для спокойствия родителей, конечно, хорошо, чтобы она была там подальше, но детям очень нравится, что они могут до нее достать. Та люди незадоволені й загальним станом парку. Алла Федорівна постійно гуляє тут зі своїми онуками. Хоча визнає, умови для відпочинку з дітьми не витримують жодної критики. І ржава огорожа, небезпечні безкоштовні атракціони. А це ж заповідна зона. Жінка сподівається, що завдяки повені на цю територію нарешті звернуть увагу. Якісь жорстокі є для того, щоб чистити озеро, продумано наверняка. Вони просто забиті, їх ніхто не чистить. Тому все тут дно замулене. А простым языком говоря, да, оно совершенно не чистится, его никто не чистит. И я ни разу не видела, я здесь живу и хожу туда-сюда, не только с внуками, никогда я не видела, чтобы его кто-то чистил. Версии про забытые сливоводы притримуются и працівники парку. Забилась канализация, там ливневого это стек этот в Днепро, и вода не стекает, а рудники бьют. Горводоканал был, тут что-то делали, в ноябре или в октябре что-то делали, и наверное, ничего не сделали. Складні погодні умови та застаріла водовідвідна техніка – причина повені у центру парку. За словами директорки комунального підприємства, що відповідає за благоустрій. Колектор, пропускна способність якого ухудшилась за останні півгода, не справився з поступившим об'ємом води і не успіває вода уходити з озера, яке є накопителем підпочвених вод і окрестних территорий не успевают уходить через старый, где-то уже немножко разрушившийся коллектор в Днепр. Скільки коштів щороку виділяється із бюджету на утримання парку – усі точні цифри ми дізнаємося вже завтра у міськраді, де прокоментують причини повені у парку. Слідкуйте за нашими новинами. Анастасія Плющова, Євген Хисний, новини 11 каналу.